Про що конкретно говорилося в березневих статтях? Ну, зокрема, говорилось про те, що реєстр всього козацтва буде аж 60 тисяч. В принципі, це була реальна, якби дійсно реальний обсяг козацького війська. Десь так їх цих козаків і було. Саме таких професійних, справжніх козаків. Тому що я тобі зараз не нагадаю, скажу, і ти можеш подивитися чи в Вікіпедії, чи в цих самих посібниках, по Зборівському договору 1649 року, значить, по ньому козаки повинно було бути 40 тисяч. І не всі туди влізли, і тоді Хмельницький хитрував, що там деякі полки скасовував, деякі козаків помічники до інших записував, щоб схитрити, всі влізли в реєстр. Ось, значить, коли був Білоцерківський договір, ну зараз, ось, тільки Київське воєводство після поразки під Берестечком, 1651 рік, тоді реєстр був всього 20 тисяч. Ось. І навіть на Бреславщині розмістили з польських гарнізон, які потім Хмельницький під Батогом розгромив. Ось. То відповідно по березневим статтям московським реєстр був 60 тисяч, тобто всі козаки спокійно в нього входили, всі в нього вміщалися. Наступний момент. Гетьман обирався всім козацтвом, тобто ніяк не міг, скажімо, цар на це впливати. Це дійсно було записано в березневих статтях. Тобто козаки самі собі, які раніше обирали гетьмана, ну в даному випадку це був Хмельницький, тут питань взагалі не було, хто гетьман. Ось, але і в подальшому обирали козаки самі собі гетьмана, якого там хотіли. І єдине, що цар міг тільки його затвердити і все. Ну, тобто, по суті, перед фактом ставили, от у нас такий гетьман, все. Що цар з цим зробить? Ну, він тільки погоджувався з цим і все. І досить довго, дійсно, це так і було. Не могли вплинути в Москві на вибори гетьмана. Наступний момент. Всі податки залишалися в Гетьманщині. Тобто, нічого в бюджет Москви не йшло. Це буде виправлятися аж через багато десятиліть уже. Пізніше, аж в 1700-х роках, потім про це я тобі ще розкажу. А поки що всі гроші залишаються ось тут. Ще був такий цікавий момент, козаки, вони мали право тут, як і раніше, значить, робити самогонку своїх там пшениці чи що там ще. Тобто в Москві це було заборонено, за це карали, а тут, будь ласка, відповідно, можна було собі робити, значить, самогонку скільки хочеш, ну, спирт, гранати. Ось. Ну, відповідно, контрабанда була, таке інше, потім в наступні десятиліття. Так, і ще, по дипломатії. Ясно, що якщо це навіть конфедерація, все одно якісь обмеження по дипломатії. В чому вони полягали? Це була поступка Хмельницького в даному випадку. Він, Хмельницький, зобов'язався, що він, він казав, що він буде мати дипломатію з усіма державами, крім поляків і турків. Ось. Але сам розумієш, по суті, це було ні про що, тому що він, по суті, тепер уже з поляками і турками, татарами воював. Тому, відповідно, він зберіг за собою дипломатію, тому що він тепер міг з іншими державами контактувати. Тобто з тою ж самою Трансильванією, і потім, до речі, Швеція з'явиться, про яку ми ще поговоримо. Ну, якби формально заборони на дипломатію з нею ж не було. Так. І що відповідно було далі? Тобто все це було укладено, ці березневі статті чи московські статті були укладені з огляду на те, що Москва надасть масовану військову допомогу, нарешті з Річчю Посполитою розберуться. І здавалось би, до цього все йшло і начебто все це справдилося. Але все вилось не так просто і зараз ми запишемо про це дати.